Телеканал АТР продовжує «Заман». Сьогодні 30 серпня, 915-й день анексії Криму. Вітаю. Помер президент Узбекистану. Інформагентство Фергана Ньюс повідомляє, що Іслам Карімов пішов з життя 29 серпня у Ташкенті на 79-му році життя. Влада Узбекистану наразі не підтверджує цю інформацію. Раніше дочка президента Лола Карімова повідомила, що її батько переніс крововилив у мозок і знаходиться в реанімації. Журнал «Парад» назвав Іслама Карімова одним з найжорстокіших диктаторів, відзначаючи часте застосування тортур і примусового психіатричного лікування до незгодних у сучасному Узбекистані. Іслам Карімов також критикувався за розстріл демонстрантів у ході придушення заворушень в Андіжані у травні 2005 року. Карімов обіймав пост президента Узбекистану 26 років. До примусової психіатричної експертизи вдавався не тільки Карімов. Подібне практикується нині і в окупованому Криму. Заступника голови Меджлісу Ільмі Умерова утримують у божевільні вже другий тиждень. Стан його здоров'я з кожним днем погіршується. Адвокат Марк Фейгін сподівається, що найближчим часом Умерова відпустять. Я уверен, что в ближайший день-два его отпустят. Ряд заявлений все-таки вышли. Это и Human Rights Watch сделал заявление, Freedom House, я видел, сделал заявление, представители Евросоюза в Киеве сделали заявление. То есть это означает, что возмутительными этими репрессиями в отношении Ильми Умерова озаботились уже те, кому это надлежит делать. Вопрос Ильми Умерова и репрессий против крымских татар будет точно уже обсуждаться и на парламентской ассамблее ОБСЕ, комитет прав человека, который сделал заявление, и в ПАСЕ. Украинская делегация, мне ее представители звонили, они сказали, будут выносить в повестку дня этот вопрос. Это точно будет в Европарламенте обсуждаться. Я не знаю, будут ли приняты какие-то резолюции дополнительные, конкретно по пакету Умерова или списку Умерова, как мы его назовем. Значит, это те лица из числа крымских татар, в отношении которых репрессии имеют место. Я не могу этого гарантировать, но то, что это будет обсуждаться, это точно. Пізніше Фейгін розповів, що його підзахисного триматимуть у клініці щонайменше до 7 вересня. У зв'язку з цим адвокат закликав активістів по всьому світу вийти на акції солідарності з Ільмі Умеровим цієї суботи, 3 вересня. Ильми Умерова не собирается отпускать на этой неделе, несмотря на то, что все процессуальные действия по экспертизе закончены. И это действительно создает угрозу его здоровью. Сейчас этот хэштег «Стоп киллинг Ильи Умеров» приобретает не столько даже характер призыва, сколько отчаяния для того, чтобы внушить людям, что человек с таким набором заболеваний, но тем не менее с таким крепким духом, имеет право на широкую поддержку и солидарность. Практика этих Global Days показала, что российская власть не чувствительна к призывам отдельных людей или организаций, очень чувствительна к широкому участию общественности. Держдеп США закликав Кремль звільнити Ільмі Умерова. Відповідну заяву зробив прес-секретар Державного департаменту Джон Кірбі. Ми вкрай стурбовані затриманням лідера кримських татар Ільмі Умерова. Ми розуміємо, що стан його здоров'я наразі критичний, проте його отримують для примусового психіатричного обслідування. Ця тактика утримання дисидентів у психіатричних відділеннях викликає глибоку тривогу. Ми приєднуємося до міжнародного співтовариства, закликаючи уряд Росії звільнити його негайно. Ми долучаємося до міжнародного співтовариства, закликаючи уряд Росії звільнити його негайно. Архієпископ Климент звернувся до московського патріарха і верховного муфтія Росії з проханням звільнити Ільмі Умерова та інших політв'язнів. Зокрема, архієпископ нагадав про судний день. Не хочу вас вчити Святому Письму і Корану. Хочу звернути вашу увагу на те, що відбувається сьогодні в Криму. Побачене мною у психіатричній лікарні Сімферополя повалило мене в шок. Порушені всі норми моралі. Все прощення і милосердя не мають ніякого значення. Кожен з нас має пам'ятати про день страшного суду. Не судіть і не судимі будете.
Кримські татари в окупованому Криму здебільшого проігнорують вибори у Держдуму Росії. Про це повідомив голова Меджлісу кримських татар Рифат Чубаров. Вибори у Державну Думу Росії відбудуться 18 вересня. В першому голосуванні беруть участь мешканці анексованого півострова. Від Криму балотуються 4 кандидати. Чинний голова російського уряду Криму Сергій Аксьонов, його заступники Руслан Бальбек і Михаїл Шеремет і призначена Кремлем прокурор Криму Наталія Поклонська. Політики і експерти з Криму та України вважають, що Кремль не довіряє цій четвірці, отже відправляє їх у почесне заслання. Подавляюча більшість, можливо, всі кримські-татари, вони не підуть на ці вибори. Це правда, і ми на це працюємо, і є відповідні такі фактори, які свідчать про те, що люди дуже добре розуміються і самі, навіщо цього не треба робити. Звернення Міністерства закордонних справ України, але всього цього, я думаю, ще недостатньо. Ми намагалися і продовжуємо цю роботу, щоб були відповідні позиції висловлені міжнародними організаціями впливовими, такими як Європарламент, Рада Європи, але тут якісь трошки, знаєте, період канікулів політичних, можливо, на початку вересня такі позиції будуть висловлені. Ми взагалі вважаємо, що повноваження російських делегацій, російського парламенту, будь-яких міжнародних організацій, де вони є членами, вони мають бути поставлені під велике запитання, їхні повноваження у зв'язку з тим, що при їх формуванні був залучений і окупований Крим, тобто формування депутатського корпусу парламенту Росії. Доповідь про злочинну діяльність «Єдиної Росії» представили у Москві. Російський опозиціонер Ілля Яшин презентував дослідження «Партія Кримінальна Росія». Яшин називає членів панівної партії шахраями і злодіями. Сподівається, що його доповідь зможе змінити результати прийдешніх виборів у Держдуму. Раніше Яшин презентував доповідь убитого у Москві політика Бориса Німцова «Путін. Війна», де мова йшла, зокрема, про окупацію Криму. За годы своего существования «Единая Россия» привела к власти огромное количество людей, прямо, непосредственно замешанных в криминале. Причем не только в коррупции, не только в мошенничестве, не только в взяточничестве, в том числе и людей, замешанных в организации заказных убийств. Надо сказать, что в 90-е годы организованная преступность в основном противостояла российскому государству, либо коррумпировала его, покупая лояльность за взятки. На рубеже веков обозначилась новая тенденция. На рубеже веков, после прихода к власти Владимира Путина, организованная преступность и ее представители начали активно интегрироваться в органы государственной и муниципальной власти, занимать посты и позиции на всех уровнях российской власти. Под видом партии «Единая Россия» к власти пришла организованная преступная группировка, очень сплоченная, очень разветвленная, которая сформировалась еще в конце 90-х годов. У Криму реанімували справи про учасників автопробігу до дня депортації. Про це повідомив адвокат Костянтин Рустемов. Підконтрольний Росії Верховний суд Криму повернув на повторний розгляд справу про цьогорічний автопробіг у Судаку до 18 травня. По цій справі проходять 4 кримських татарина. Властями города Судака проводилось мероприятие, санкционированное городскими властями, посвященное 72-й годовщине депортации крымского народа 18 мая 1944 года. Поэтому абсолютно однозначно, что они, и логично, что они должны были ехать примерно рядом друг с другом, учитывая расположение проезжей части в Судаке, там на улице Ленина, там, насколько я помню, очень узкая улица. Скорее всего, конечно же, они должны были оказаться последовательно один за другим. Если бы они ехали просто по улице с флагами, я еще мог бы трактовать их события тоже как некое там публичное мероприятие. Но в данном случае все пояснили, куда они ехали, к какому времени. И в таком случае, скажем так, двигаться в колонне, что значит? Мы просто двигаемся один за другим к одному месту, к одному времени.
Річка Салгір в окупованому Сімферополі перетворилася на болото. За останні 2 роки рівень води знизився. Набережна стала неохайною, металеві перила в деяких місцях зрізані. На реконструкцію набережної необхідні близько мільярда рублів. Наразі на це у бюджеті коштів немає. А Чорне море у Феодосії почорніло від фекалій та каналізаційних вод. Проте відпочиваючих в окупованому Криму бруд та сморід не бентежить. Таке відео поширив користувач Ютубу Олександр Таліпов. Вот такой чистый пляж. Вон там видно волны белые. А у нас здесь впадает канализация и черные воды Черного моря. Что у нас тут течет в море? О, бедная больная чайка. О. Вы бы почувствовали, какой тут запах стоит канализационных вод. Красота. Фекалии плавают по воде. Вона позивалася проти Росії і виграла. Український суд зобов'язав країну-агресора виплатити переселенці з Донбасу 40 тисяч євро. Київський суд визнав факт збройної агресії Росії проти України та постановив виплатити жертві цієї агресії Ірині Верігіній суму завданої шкоди. Планується, що компенсація виплачуватиметься з арештованого кредиту, який Янукович отримав з Москви за непідписання асоціації з Євросоюзом. Раніше суд арештував кредит у розмірі 3 мільярдів доларів. Організація «Сила права» планує, що саме цими коштами виплачуватимуть компенсації переселенцям з окупованих територій. Докладніше про це дізнаєтеся у наступних випусках. Кримсько-татарський район Ісмаїл-Бей відсвяткував 26-ту річницю з дня заснування. На святкуваннях у Євпаторії зібралося більше 1000 містян. Район заснували на місці наметового табору. У 90-х, після численних пікетів і протистоянь із правоохоронцями, влада міста вирішила легітимізувати компактне проживання кримських татар. Проте за 26 років можновладці лише годують обіцянками про благоустрій району. Вырывали плакаты наши, вот эти пикеты, так, лозунги наши, вот, вызывали в милицию, с нами беседу проводили. И некоторые из наших товарищей посетили даже места не столь отдаленные. Это имеется в виду КПЗ, СИЗО города Евпатория. Вот. Это было лето, и прекрасный Крым, он нам давал силы. Силы для того, чтобы мы как-то добивались именно того, зачем мы приехали. По сути дела, все построено на крымско-татарской крови, на крымско-татарском поте, на крымско-татарском жизнях, которые унесли и родители, и отцов, и матерей, когда матери не могли голову поднять, и отцы не могли голову поднять, чтобы обеспечить элементарные требования для детей, одеть их, построить жилье, закрыть крышу. Ну да, с тех пор мы учимся, что могу сказать, да. Конечно, дороги не хватает, пыль везде, детского садика нету. Ну, школа есть, тоже вот, нормальная школа, говорят. Были бы дороги, а дороги, говорят, нету, потому что говорит, канализация не проведена. Была бы канализация, был бы садик. Каждый как может у себя подсыпку делает, но это разве дело? На Крим насувається шквальний вітер поривами до 25 метрів на секунду. Кримське управління МНС повідомляє, що вітер очікується 30 і 31 серпня. Також на півострові прогнозуються можливі зливи та град.
Наразі це все. Докладніше про події сьогодення дивіться у «Замані» о 19:30. Нехай щастить.